Ось і настало головне свято весни, найулюбленіший жіночий день. Кожна жінка потайки чекає на подарунок від коханого і сподівається, що її натяк був достатньо зрозумілим. Хлопці ламають голову над найкращим подарунком та мріють вразити своїх дівчат. Більшість з них, звичайно, вже визначили, з чим порадувати своїх рідних, але для тих, хто ще в пошуках, ми підготували топ-5 подарунків, які сподобаються не тільки дівчатам і дружинам, а й мамам, подругам або просто колегам. Дивимось далі. Дарувати косметику вже не оригінально. Повірте, жінка краще знає, що саме їй потрібно і які бренди підходять саме їй. Краще в такому випадку просто придбати подарунковий сертифікат. Але якщо хочете, щоб це був саме подарунок, то варто придивитись до наборів для догляду за волоссям. Навесні дівчата перестають носити шапки, а це означає, що їх зачіска повинна бути просто ідеальною. Зверніть увагу на екошампуні, масла, гребінці. Такі подарунки зроблять вас в очах жінки справжнім експертом в такому делікатному питанні, як догляд за волоссям, та вони точно зрадіють такому знаку уваги. Кажуть, кращі друзі жінки – це діаманти. Так і є, але насправді будь-яка прикраса стане гарним подарунком для коханої. Дівчата люблять красиві речі, а якщо ви поєднаєте цей подарунок з романтичною вечерею, вони взагалі будуть у захваті. Отже, підвіска або кольє у ніжних кольорах – варіант, з яким майже неможливо помилитися. Це чудово, коли чоловік може порадувати свою наречену чи дружину таким подарунком. Якщо ваш бюджет обмежений, не намагайтесь віддати всі гроші за перстень з діамантами. Краще брати подарунок у межах своїх фінансів. Зверніть увагу на біжутерію. За досить демократичну ціну можна знайти модні, красиві прикраси. Такі подарунки залишають навіть більш яскраві враження, ніж звичайні матеріальні речі. Можливість відвідати концерт улюбленого співака або популярне шоу точно порадує вашу дівчину. Тим паче, що ви зможете гарно провести час разом. Оберіть найбільш вдалий варіант, заздалегідь розпитавши, що коханій більше подобається. Можливо, вона більше цікавиться живописом або іншими видами мистецтва. Тоді саме квитки на виставку вразять її найбільше. Забудьте про фітнес-трекер, фітболи чи абонементи в спортзал. Свято весни – це не той день, коли хочеться думати про такі сумні речі. Краще подаруйте корисні солодощі. Повірте, у дитинстві кожен з нас віддав би за такий подарунок чимало. А в душі кожної жінки ще досі живе маленька дівчинка, якій іноді так хочеться підсолодити життя. Ну а квіти – це безперечний атрибут свята весни, який підніме настрій будь-якій дівчині. А якщо ви вгадаєте, які її улюблені, то вона засяє яскравіше, ніж всі зірки. Хто з жінок не мріє про спа-процедури? Шоколадні обгортання, масаж, пілінг – це ж справжній жіночий рай. Сертифікат на відвідування спа-салону гарантовано подарує радість вашій коханні. Розслабляючі процедури, фітобочки, масаж обличчя, тіла, відвідування лазні, басейну та хамама точно подарують нові враження вашим близьким жінкам. Ксенія Корж, Правда тут лайф.